Ось те, які вимоги. А в село ми їхали, дорога така, це що білили тут. Це, ну, це на зиму тут закривається, що тут холодно дуже тут. В общем, поки я работала, я как могла держала. Та ну понятно, а сейчас. С последних сил. А сейчас скільки вже нема фельдшера років постоянно? 4 года. 4 года вже немає нічого. Приходят и уходят. Та, ну, нема ніяких умов, ні де нічого. Ну, я кажу, я вчора заїхав до Віктора Павловича, а ти мені хоч пояснив. Пояснив, що каже, вроді дерева одежду оставляють, а Максимівку ні. Максимівка. А от Новобогданівка за Аркушина відноситься до Огіївки туди, до цього. Що цього? Да. А Максимівка взагалі виходить біле п'ятно. Там нема ніде нічого. І от вони вважають по цій медицинській реформі за недоцінні. Давай гроші за основу. Це тільки виходить, що треба будувати тільки за свої кошти і все. А по цій структурі, що тоді для вони спеціалісти там будуть не направляти, виходить. Я не знаю. Отож, що таке.